7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Коронавірус не відступає. За попередню добу в Україні майже 4,5 тисячі нових заражень. І це попри те, що на вихідних зазвичай низький рівень тестування. 58 людей померли, 2,5 тисячі хворих ушпиталили. Найкритичніша ситуація в західному регіоні, зокрема на Івано-Франківщині. Ковідні стаціонари там заповнені майже на 100%. В області запрацювали 16 контрольно-пропускних пунктів, які перевірятимуть дотримання карантинних норм. До України надійде 500 000 доз вакцини проти коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на Facebook-сторінці. Препарат уже відвантажили з заводу виробника в Індії. Спершу сироватку привезуть до Мумбаї, потім доправлять до України. Обіцяють, що під час транспортування будуть дотримані всі температурні вимоги. Нагадаю, вакцина, яку придбала Україна, спільна розробка Оксфордського університету та британсько-шведської компанії AstraZeneca, що має потужності для виробництва в Індії. Рекомендована ВООЗ для екстреного використання. У Харкові контррозвідка СБУ затримала агента головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Операцію провели, коли зловмисник дістав повний комплект документів із грифом «таємно». Чоловік планував передати військовій розвідці РФ технічну документацію нового типу танкової броні. Один раз російські окупанти порушили режим тиші минулої доби. Зі снайперської зброї ворог здійснив кілька пострілів по українських позиціях неподалік Світлодарська. Бійці об'єднаних сил були змушені бити у відповідь. Через щоденні обстріли та снайперський вогонь у нашому війську від початку року вже понад 11 загиблих. Для такого перемир'я бійці навіть новий термін вигадали, який розкаже Руслан Сміщук. Фронт знову гримить і гуркоче. Про перемир'я тут напередові вже й не говорять. Натомість дедалі частіше звучить термін «стале загострення». Прилетіло два коп'я, два перельоти, один недольот. Собиралась працювати мінометка, ну, по перехвату. Відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Це передові позиції в районі Красногорівки. Зустрічають вирвами в мерзлому степовому ґрунті. Був обстріл з СПГ і оце... Туди, куди вони попадали. Це розриви від 73 мм осколочних гранат. Військові такі гранати часто називають сапогами. Так от ці сапоги прилетіли серед білого дня. Тоді, коли бойовики все-таки намагаються не світитися перед спостерігачами ОБСЄ. То перший в них був недоліт, других два був переліт. Спочатку вони працювали тільки зі стрілецької зброї та з крупнокаліберних кулеметів. Зараз вони почали застосовувати 120 міномети та 73 міліметри з СПГ по нам працювати. Також і АГСами працюють. Тобто різноманітні види гранатометів. Поки працюємо, чуємо потужний вибух із боку сусідньої Мар'їнки. Це могли так само працювати зі сторони противника 120 міномети. Зазвичай десь в таке время вони починають працювати по населеному пункту Мар'їнка. Потім з часом вони переключаються на наш населений пункт. А це вже передова в районі Горлівки. І тут за доволі тривалий час бойовики знову застосували гармати. 12 штук ми зафіксували прильоти по наших позиціях, по різних позиціях. Пушних мін було кількості... До 30 було виявлено, що працював не один розрахунок мінометної батареї, а два розрахунки мінометної батареї, які вели перехресний вогонь. Цей масований артналіт налякав місцевих, адже вони вже давно такого не чули. Падала дуже тяжело, слышно було. І где-то навіть в частний сектор прилетіло. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал Інтер. США готують відповідь на масштабну хакерську атаку проти компанії SolarWinds. Злам програмного забезпечення у березні торік зачепив близько 100 підприємств приватного сектору та 9 федеральних агентств. У кібернападі підозрюють російських урядових хакерів. Як зазначило у Білому домі, це будуть не просто санкції. Покарання поєднуватиме різні інструменти впливу.
Сьогодні Євросоюз може запровадити нові санкції проти Росії через ув'язнення опозиціонера Олексія Навального. Обмеження узгодять на зустрічі очільників дипломатичних відомств країн ЄС. Найімовірніше, санкції торкнуться фізичних осіб та організацій. Їх запровадять через новий механізм, який передбачає покарання порушників прав людини. Минулого тижня Європейський суд з прав людини ухвалив, що російська влада повинна негайно звільнити Навального. Однак у Москві це назвали втручанням у судову систему України. В Іспанії не вщухають протести через ув'язнення відомого репера. У середмісті Барселони сотні людей зібралися на мітинг. Сталися сутички з поліцією. Однак загалом ніч минула більш мирно, ніж у суботу. Тоді демонстрації переросли у хвилю насильства. У правоохоронців жбурляли пляшки, підпалювали сміттєві контейнери, трощили вітрини магазинів. За бійки та пограбування крамниць поліція заарештувала 9 мітингарів. Протести, нагадаю, вирують від вівторка. Реп-співака Пабло Хаселя засудили до 9 місяців позбавлення волі за образу короля і поліції у текстах пісень у соцмережах. Масковий режим у Сполучених Штатах може зберегтися і наступного року. Про це американців попередив головний інфекціоніст країни Ентоні Фаучі. Однак це питання залежатиме від багатьох чинників, зокрема вакцинації та рівня захворюваності. Нині він найвищий серед усіх країн, а кількість померлих сягнула 500 000. Загалом на коронавірус у світі захворіло вже понад 11 мільйонів осіб. Майже 2,5 мільйони померли. Одужали більше, ніж 87 мільйонів людей. Вакциновано майже 3,5 мільйони. Завдяки успішній вакцинації Ізраїль почав скасовувати карантинні обмеження. В країні запрацювали басейни, спортзали, торговельні центри та музеї. Але відвідувати їх можуть лише громадяни із так званими зеленими паспортами. Тобто довідками про щеплення чи наявність антитіл після хвороби. Медики зазначають, після масової імунізації приріст хворих на коронавірус різко знизився. По 2 необхідні дози вакцини вже отримали майже 3 мільйони ізраїльтян. Це третина населення країни. В Ірландії закритий через локдаун паб перетворили на шпиталь для диких тварин. Перший в країні. Кого вже встигли прийняти та як власник закладу зважився на таке, розповість Ольга Жидецька. Замість застільних пісень у популярному пабі Таранарі тепер голодне мекання. І гамує галас не пиво, а молочна суміш із пляшечки. Дике козеня, травмоване птаство та перелякана лисичка – це перші постояльці щойно відкритого шпиталю для тварин у містечку Наван у графстві Мід. Поступився службовими приміщеннями для недужих братів менших господар місцевої таверни. Колишні стайні та склад якнайкраще підійшли фахівцям Центру реабілітації диких тварин. Ми вже прихистили кількох лебедів, кань і цього голуба. Готуємося до сезону сиріт. Найскладнішою для нас пори. Буде багато пташенят, лисенят та інших тварин. Через це найближчі півроку ми будемо дуже завантажені. Таверною Таранарі родина Джеймса Маккарті володіє вже кілька поколінь. Пандемія боляче вдарила по сімейному бізнесу. Через уже третій локдаун торгувати таким закладом в Ірландії дозволено лише на виніс. Господар пабу усміхається. Ніколи й не подумав би, що прийматиме у своїх стінах таких незвичайних гостей. Ми звикли до єдиного усталеного способу життя, і коли він руйнується, залишається порожнеча. Але минає час, і її замінює те, що раніше ви навіть не розглядали як імовірне. Паби в Ірландії – частина культури і важливе місце зустрічей, особливо в глибинці. Коли ж завсідники Таранарі почули про зміни в улюбленому закладі, охоче прийшли допомогти з переобладнанням. Кажуть, пандемія навчила, завжди треба підтримувати одне одного і берегти природу, адже людина – одна з її міцно взаємопов'язаних ланок. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.